зараз будемо говорити по тих питаннях, по яким ми сьогодні зібралися. А саме основне, ви знаєте, що ми з вами неодноразово говорили, не повторюємося, стоїть гостро питання мобілізації. На жаль, я не міг переконати вас в тому, що ми маємо краще працювати. Я думаю, може вдасться другу годину, що їх присмориться. Знаю, що коли на такі наради приїжджають голови сільських рад, чи люди, які займаються мобілізацією, то чомусь так воно склалося традиційно, чекають, що будуть повчати, журити, моралізувати, страшити і багато інших речей. Хочу сказати, що два тижні вже, як ми їздимо з Борисом Борисовичем Андрієм, заступником виконкому області, безпосередньо в сільські ради, зустрічаємося з громадами. Але так затягнувся цей процес, що я розумію, що у нас просто вже немає часу. У нас залишилося два тижні практично з поступу. У нас 17 числа, товариство, в серпні місяці завершується 6-та хвиля мобілізації. Тому, відповідно, нас не хватить, щоб об'їхати всі сільські ради. Перш за все, ця розмова стосується тих сільських рад, які мають низький рівень виконання мобілізаційних завдань. Тобто низький відсоток. Що таке низький відсоток? Я два слова. Це є той відсоток, який є нижче 10% мобілізованих від тих, які є на області. Тобто, якщо в населеному пункті сільській раді нижче 10%, це означає, що ви не дотягнули за всі 6 хвилин мобілізації. Це означає, що є сільські ради у Львівській області, зокрема у Золочівському районі, які цей відсоток далеко-далеко перевиконали. І це виглядає так, що така сільська рада зробила роботу за себе і за цього товариша. Але це, звичайно, якби питання таке риторичне, хто за кого що робить, тому що ми сьогодні з вами перебуваємо в спільній справі передовсім захисту нашої вітчизни. Я обіцяв, що не буду моралізувати, тому не буду заходити на це поле. Але у той же час я хотів би, щоб наша сьогодні розмова була не така, яка завжди буває. Де, як я вже сказав, є очікування, що поговорять, моралізують, пожурять, посваряться, підуть, а ми будемо відповідно робити так, як ми робимо. Залишимося своїми проблемами. Я пропоную інший формат. Давайте з вами справді сьогодні поспілкуємося. Але спілкування таке має бути як в родині. Сіли за стіл. Сказали один одному все, що ми один про одного думаємо, висварилися, викинули весь той негатив, потім взяли, попросили наших жінок стягнути то все зі столу, викинути то все сміття, застелити наново відповідно цей обрус, настелити на стіл, поставити відповідні аргументи і відповідно гарно, красиво відсвяткувати. Отаке святкування має у нас відбутися з вами 17 серпня, коли ми відповідно завершимо процес мобілізації, і будемо тішитися, що Золочівщина і Золочівський район виконав мобілізаційні завдання і може відповідно дивитися в очі своїм сусідам, своїм колегам, відповідно, по сільських радах, де відповідно цей рівень мобілізаційних завдань виконав. От я б пропонував, що ми так поспілкували. А тепер сьогодні ми до вас приїхали, бачите, в такому гарному товаристві приїхав заступник воєнкома області, приїхав відповідно також директор департаменту соціального захисту області Бакиняк Василь Васильович. От також приїхали ми з директором обласного центру соціальних служб сім'ї дітей та молоді, молодий чоловік Бордіян Ярослав Ігорович. Ви, напевно, соціальних працівників з молоддю знаєте, тому що структура то розгорталась, то вже згортається знову. Але ось це той чоловік, який керує відповідно цим центром соціальних служб. Що би я пропонував? Я би пропонував не зачіпати сьогодні питання, які ми не можемо з вами вирішити. Перше. Ми не можемо змінити законодавство. Ми не можемо оголосити військовий стан. Ми не можемо поміняти керівництво. Ми з вами є представниками влади і голови сільських рад мають відповідно повноваження делеговані, відповідно, де ви виконуєте функції виконавчої.
Ми сьогодні живемо в такому стані, в якому ми живемо. У нас є та система координат, яка вона є. У нас є та карта, згідно якої ми живемо. От те, що ми не можемо змінити, давайте відставимо в сторону, тому що залишилося 2,5 тижні. А тепер, що ми можемо змінити? Тепер про те, що ми можемо, що ми не можемо. Я знаю, що сьогодні в голосі сільських рад з'явилися такі ситуації між молотом і наковальнею. Голова сільських рад напереддень відповідно виборів. Відповідно готуватися треба до виборчого процесу. 100 днів вже навіть менше, ніж 100 днів залишилися до виборів. Голови сільських рад вже не можуть прийти до людей постукати в двері, тому що їх сприймають вже з вилами і собак спускають. І це вже останні люди на селі, їх покажуть, так? Вже до виборів не готуються. Особливо ті, які зробили мобілізаційний план і перейшли 10%, то взагалі просто вже я все перехрестив і сказав, що я вже не роблю так. Що ви не лякаєте і страшите стаття? Зрозуміло, це є одне. І друге, з другого боку, є відповідно правоохоронна система, є закон, який говорить, що в нас відповідальність. Якщо ми не виконуємо, то відповідно будемо мати проблему з законом. Оце той стан речей. Чому, відповідно, сьогодні люди на нас спускають псів? Ну, зараз мені хтось скаже, та тому, що у нас, знову ж таки, на всеукраїнському рівні не те, у нас немає там закону, у нас немає, відповідно, сьогодні у нас генштаб поганий, у нас, відповідно, взагалі погані збройні сили, у нас там не годують. Товариство, це не так. Не в тому причина. Причина в страху. Є страх в людей, в молодих людей, іти в Збройні Сили України. Що означає іти в Збройні Сили України? Це означає, що, як сказав мені один голова Сільської ради, ви нас хочете от, як ту худобу на убій. От ви нас берете і на убій ведете. Страх. Тому що Збройні Сили України – це зразу війна, і це є, відповідно, зразу почав перед нами 200 каліки, які насправді до нас приходять. І в нас це просто гіперболізовано через телеканали центральні. І ми просто розуміємо, що цих людей вже так за 6 хвилин настрашили, що це 6-ту хвилю ми не витягуємо. Я це розумію. Пропоную. А ми не беремо людей зараз в Збройні Сили України. Не треба йти на війну. Ми їх не відправляємо на війну. Я пропоную інший варіант. У нас є 20 хвилин. За 20 хвилин ми закінчимо нашу розмову. Ми підемо, ви залишитеся. З чим ви залишитеся, з тим ви піду, прийдете до людей. Чи вам це поможе? Давайте поговоримо, почуйте. Ми людей не ведемо в Збройні Сили України на війну. У нас сьогодні є 2,5 тижні. Ми відкриватимемо ворота, щоб люди прийшли на роботу. В селах немає роботи, ми пропонуємо роботу. Сьогодні у військових частинах хлопці пішли на передову, і в нас оголилися штатні працівники, які насправді не витягують ці військові частини. Ми пропонуємо роботу у Львівській області, у військових частинах. Ми пропонуємо цим людям заробити гроші і допомогти Збройним силам витягнути ту роботу, яку вони сьогодні не можуть витягнути у Львівській області. От в мене зараз є воєнком, заступник воєнкома в Львівському районі. Я питаю себе, товариство, якщо, наприклад, зараз люди прийдуть до вас військовий воєнкомат, ви гарантуєте, що ви їх відправите по контракту в Збройні Сили України у військові частини в межах Львівської області? Ви скажіть так, чи писайтеся, ви скажіть? Так. Якщо людина прийде в військовий комісаріат, буде визнана придатною для проходження військової служби, цій людині буде надана можливість за її власним бажанням вибрати військову частину, в яку вона може піти на короткостроковий контракт, і проходить там військову службу. Частин на Львівщині багато, в тому числі тих частин, які взагалі особово здатні, приймають участь у проведенні антитерористичної операції. Ви це обіцяєте? Звичайно. Все, дякую. Тобто, ви почули, є гарантія, що сьогодні люди, які підуть в воєнкомат, вони підуть в Збройні Сили України у військові частини у Львівській області. Але це 2,5 тижні. Після 2,5 тижні, товариство, вибачайте, що таке означає за контракт? За контрактом означає, людина підписала контракт, зразу отримує оплату праці. Першу, солдат 10 тисяч, якщо він є рядовий, якщо офіцер 12 тисяч гривень, більше.
8 мінімальних заробітних плат або 10 мінімальних заробітних плат. По контракту можуть йти ті люди, які підпадають під мобілізацію, і ті люди, які не підпадають під мобілізацію. Себто жінки, багатодітні, чоловік має 3 дітей. Жодної проблеми немає, він може підписати контракт і йти працювати в Збройні Сили України. Він отримує зразу на руки 10 або 12 тисяч гривень. А далі, щомісячна оплата від 2,5 солдат, від 4 офіцерів, 1000 гривень. Вони отримують оплату праці. Також повне державне забезпечення, трьохразове харчування і все решта. І вільний графік. Це як на роботу. Відпрацював, приїхав додому. Товариство, нам потрібно зараз так, щоб у вас в села з'явилися люди, які пішли служити по контракту. Це означає, що у вас зразу піде інформація по селах, що ви працевлаштували людину, вона не поїхала на обій, як та худоба, вона відповідно принесла копійку до хати, він не мав роботи, він зараз вже має роботу. Давайте поможемо нашим Збройним силам сьогодні вирівняти ситуацію тут в тилу. Їх ніхто не візьме відповідно на передову. Є дві причини чому. Тому що вони без проблем можуть написати і розірвати контракт. І друге, тому що держава замучилася відповідно сьогодні платити великі гроші по соціалці. Держава не буде на себе брати більше того тягара. Достатньо є військових, які сьогодні відповідно будуть воювати, які підуть, будуть учасниками бойових дій, які отримують в 3 рази оплату праці вищу, які отримують день за 3, і в них є вислуга років і прирівняно до державної служби. Плюс до того, прийшовши сюди, отримують відповідно всі ті пільги, про які я вже сказав, мінус 75% по комуналці, далі відповідно першочергова земельна ділянка, і пішло. Це є друга причина. Тому відповідно сьогодні хлопець до призову, до призовники, 18 років, вперед, хлопчина, іди відповідно по контракту. Тобі це зараховується як призов, ти відслужив в армії, тільки по контракту. Тебе не відправили в Збройні Сили, відповідно, туди на передову, нікуди, врешті і так не відправляють. Але мама з татом спокійні. Ви, відповідно, його працю влаштували. Ви даєте йому працю. Тобто нам сьогодні треба так попрацювати. Тепер ще є одна категорія. Категорія людей, по яких відкриті кримінальні справи. От прокуратура і міліція сьогодні має стільки золочів таких людей? Оскільки є відкритих кримінальних справ, якщо можна? 16 осіб. 16 кримінальних проваджень, тому тому проваджень на 16, так? Товариство, значить, от є 16 осіб. 16 осіб в Золочівському районі. Є прохання до прокуратури і до міліції. Товариство, давайте відповідно цих людей відправимо по контракту і закриємо кримінальні справи. От хай головний міліціонер скаже, закриєте чи ні? От прокурор хай скаже, закриємо чи ні? Вийшов, так? Товариство, ми домовляємося. Ми домовляємося тут при всіх людях, що ми закриваємо кримінальну справу, якщо хлопці підуть в Збройні Сили по контракту. Але є 2,5 тижні. Все. Якщо чоловік не обтямився, не опам'ятався і пішов далі вбігає, як це кажуть, до побачення. Хай за ним плачуть тюрма. І з ним більше розмов немає. Тому поговоріть з родинами, з сім'ями, щоб ці питання вирішити. Швиденько. Дуже швиденько. Тобто, іще раз, ми йдемо з вами не в Збройні Сили України, не на війну. Ми йдемо з вами на роботу. Ми пропонуємо роботу. Давайте піднімемо відповідний відсоток мобілізації. Ми беремо тих, хто сьогодні під криміналом, і пропонуємо вийти з ситуації. Ми пропонуємо багатодітним відповідно стати відповідно в категорію, яка нам заміняє мобілізацію. Ми пропонуємо жінкам, будь ласка, Збройні Сили на роботу. У нас 45% контрактників – це жінки. 45%. І це зараховується як мобілізаційне завдання. Це зараховується як мобілізаційне завдання. Є велике прохання, почути мене. І наступне, це раз. Друге, я особисто чекаю від вас, шановні голови сільських рад, міських рад, селищних рад, до понеділка, будь ласка, донесіть ту інформацію в село, поговоріть з людьми, сформуйте, будь ласка, список,
Будь ласка, випишіть тих людей, з ким ви поговорили. І цю категорію людей на список принесіть, будь ласка, до воєнкома, щоб він тепер поговорив з ним. Якщо це є з багатодітної родини, йому нічого страшного немає, він прийде поговорити. На роботу пропонують. Якщо це молода людина, до призовник прийде, нічого страшного. До 20 років йому далеко, йому тільки 19. Його ніхто не хапне, не забере і на призов не поведе. Призов ще далеко. Поговорить. Якщо це жінка, нема жодної проблеми. Прийшла, поговорила. Подайте, будь ласка, список для розмови з тими людьми, які зацікавилися роботою. Список, прошу, до понеділка. Сформуйте. А паралельно список з тих людей, які насправді можуть піти в Збройні Сили України, але зараз мають панічний страх. Це є відповідно ті люди, які сьогодні під криміналом, поговоріть, підженіть. А також ті, які можуть потрапити в процес мобілізації. Цю роботу треба зробити чим швидше. Тепер, що стосовно інформування. Паралельно з вами працюємо і ми. Я прошу голову адміністрації подати цю інформацію, яку я сказав. У засоб масової інформації, які сьогодні є в Золочівському районі. А ми будемо паралельно працювати на рівні області і на рівні всеукраїнських каналів, центральних каналів. От ми з Борисом Борисовичем наступний тиждень і тих два тижні будемо працювати з цією інформацією. Ми будемо її подавати на роботу Збройні Сили України. Тепер підвожу підсумок. 17 серпня мобілізація завершується. По результатах мобілізації, той, хто не пройшов 8% бар'єру за всі 6 хвилин мобілізації, усі товариство військова прокуратура відкриє провадження і відкриє кримінальну справу. Якщо Золочівський район не виконає мов завдання. Жарти закінчені. Значить, товариство, я попросив вас стати партнерами і допомогти нам і собі. І іншого шляху немає. І я не то, що вас страшу, чи там вас, я просто пішов, дав інформацію. Я навіть не попереджаю. Я сказав, так буде, тому що не я відкриваю кримінальне провадження, не ваш прокурор відкриває кримінальне провадження і не ваш міліціонер. Відкриває військова прокуратура. Відкриває військова прокуратура. І ці, що зараз 8 голів сестер. На які підстави? Значить, ви будете це питати військової прокуратури, на які підстави. Я ж не військовий прокурор, правда? Я ж не є міліціонер чи прокурор, який відкрив кримінальне провадження. Я проводив дитинство. Ви собі з ними спілкуйтесь. Я просто кажу, що нам потрібно зробити для того, щоб вийти з ситуації. Перше. Служба по контракту. Раз. Друге. Список людей, з якими має попрацювати прокурор. І третє. Інформація, інформаційна робота, засоб масової інформації. Це є, відповідно, 2,5 тижні. І виходимо на результат. І іншого немає. Покарані будуть ті, які вирішили за чужий рахунок. Не вийде так, що одна сільська рада в передовиках, а інша сільська рада. Я коли зустрічаюся з людьми, я 3 години говорю про ворога. Завершується тим, що потім жінки кажуть, ну треба захищати країну. Та жінка перша каже, що я брати користі за чоловіка не буду. Вона з тим розумію, треба, так. Але чоловіка немає, я користі не буду. Ну це очевидно. Дивіться, скажіть, будь ласка, отут зібралися і жінки, і чоловіки. Я хочу запитати, тільки не у військових. А людей, які насправді до війська не мають ніякого відношення і до силових структур. Скажіть, хто вірить, що війна закінчиться за рік? Що? За рік! Хто за 10 років? Може. А коли вона закінчиться? Вона закінчиться. Є два варіанти. Є два варіанти. Вона закінчиться тоді, коли рушиться Російська імперія. І друге, або Україна просто впаде. І іншого шляху немає. Те, що ми з вами впадемо, я не вірю. Тому відповідно, тиждень назад у нас вибухи відбулися у Львові. 2 міліціонера, жінка і чоловік, молодий, молоді люди, постраждали. Війна прийшла в нашу хату. Сьогодні в Солівському районі вже стріляють просто в упор. Бо підривною діяльністю займається на коліях наша залізнична. Якщо ви не маєте цієї інформації, говорите. Якщо хтось думає, що він омине цю війну, то оминути цю війну можна тільки в один спосіб. Забрати свою сім'ю, забрати свої могили, забрати свою церкву свого священника, ну щоб не нагадували, потім не дзвонили нам з нашого рідного села, і вивезти відповідно до Росії, до заробітку. Чи, наприклад, там в Польщу, чи в Канаду. Якщо ви вирішили тут жити,
А я вірю в те, що ми тут вирішили жити. Тоді, відповідно, товариства у нас немає виходу. Нам треба жити з цією війною. Це наша робота, як Ізраїль. Це робота. Звикнути треба. Я сам з Червонограда. Хтось чув, що вмирають у нас шахтарі. Що Червоноград ховає шахтарі. Це ж цього проблема не робиться. Але, товариство, це біда, це трагедія. Ми постійно ховаємо шахтарі. Але в Червонограді вже до цього звикли. Бо це є така робота, це є така, такий ризик. У нас така от сусідська держава є, такий у нас брат молодший є, вар'яр, який відповідно нам дає відповідно причуханці. Давайте відповідно будемо готуватися до цього. Я хотів би, щоб наші хлопці дорого для них коштували, щоб їх, наша ціна була для них дуже дорогою. От їх є 250 мільйонів, а нас всього 42 мільйони. Нехай кожен наш вояка їм коштує 10-х, 20-х. Щоб вони не лізли, щоб розуміли, що так не вийде. Не на своїх власних розтяжках, не самогубством, не під алкоголем, а в звитязі у боротьбі, в роботі за Україну. От як казав Шептицький, в щоденній кропіткій праці, а не в галасливих фразах. В щоденній праці. Що таке щоденна праця? Це тоді, коли ми вчимося, здобуваємо знання, ми вміємо, ми знаємо, ми можемо захистити свою країну. Ось це робота. Тому, відповідно, є призов, хай хлопці йдуть, Нацгвардія, прикордонні війська, хай вчаться. Ми не уникнемо цього. Це і десятиліття буде. Ми мусимо вчити нашу громаду. Бо там, де громада сьогодні має хоча б 10 чоловік таких, то ви принаймні розумієте, що вони покажуть, де та розтяжка. Вони хоч підкажуть вам. Ми з вами ладно будемо оперити там і їсти їм варити. Вони хоч воювати вміють. Ми мусимо мати таких людей. Тому ми мусимо нашу націю готувати, наш народ готувати до війни. Мусимо готувати. Це війна не на один день. Це не один день. Це вже на покоління. Давайте, відповідно, будемо з цим жити. Найкращий спосіб мати мир – це тоді, коли ми готуємося до війни. Хочеш миру – готуйся до війни. Хочете миру? Давайте будемо готуватися. Мобілізація проводиться в першу чергу для того, щоб комплектувати військові частини Збройних сил і інших військових формувань. Це по-перше. По-друге, вже є хлопці, які понад рік виконують свій конституційний обов'язок, поставлений на захист нашої батьківщини. В тому числі ті, які виконують участь в проведенні антитерористичної операції, в тому числі ті, які проходять службу в військових частинах, які не беруть участі в проведенні антитерористичної операції. Це ті люди, які пройшли відповідний вишкіл, віддали своє здоров'я, пролили свою кров, деякі поклали своє життя на вівтар нашої незалежності. Для того, щоб ми тут сиділи спокійно і себе почували в безпеці. Це по-перше. По-друге, якщо ви думаєте, що ті, хто ухиляється зараз від призову за мобілізацію, що вони вічно будуть бігати, то я вас можу запевнити, що не зразу все, звичайно, робиться на законодавчому рівні, але тим не менш робиться кроки для того, щоб ті шляхи, які вони бігають, щоб ці перекрити ці шляхи. Ви самі розумієте, що це ситуація, яка зараз на сході держави, вона не на день, не на два, не на три. Тому, якщо ми не виконаємо хвилю мобілізації ту шосту, то сьома хвиля буде буквально в найближчий час. Якщо сьома хвиля планується на січень наступного року, коли пішла четверта хвиля, для того, щоб замінити хлопців, зробити відповідно, підготувати людей до захисту, якщо в разі прямої агресії з боку Російської Федерації, то мобілізація буде продовжуватися. І не завершиться вона сьомою хвилею, восьмою, дев'ятою, десятою. І повірте, ті, хто зараз переховується, ті жінки, які ховають людей, це завершиться колись. Механізмів достатньо для того, щоб їх знайти. Це перше питання, що я хотів поставити акцент. Рано чи пізно добігається. Але потім буде з позором стояти і дивитися в очі тим, хто прийде. Прийдуть хлопці, які звільняться зараз в вересні. Це третя хвиля мобілізації.
Ви побачите їхню реакцію на те, що хтось, мажори, їздять на машинах, ховаються і так далі. Повірте, це так просто не завершиться. Цих людей вже зовсім інша психіка. У них помінявся світогляд рівно на 180%. Я думаю, що і ваше зрайвідділо, хтось вже їздив в АТО, і повірте, люди приїжджають інші. Вони по-іншому дивляться на ті речі, які відбуваються зараз. То не буде добра. Що стосується питань мобілізації, так, стисли термін, так, залишилось менше 2,5 тижнів. Є два варіанти. Два варіанти, що стосуються питання мобілізації. Перше, це призовку мобілізації. Що це означає? Людина приходить у військовий комісаріат, проходить відповідну медичну комісію. Якщо вона придатна до військової служби, вона відправляється в відповідні навчальні центри. Військові частини ніхто нікого не відправляє. Після проходження певної підготовки, приблизно до 45 днів, людина, яка пройшла цю підготовку, відправляється у військові частини, де є поточний некомплект, тобто де є вакантні посади. І в тому числі ця людина може попасти в військову частину, яка приймає участь в АТО. Це призов по мобілізації. Є питання, призов за контрактом, є два шляхи. Перший шлях – це призов на довготривалий контракт. Солдати, сержанти – це 3 роки, офіцери – 5 років. І друге питання є, що стосується контракту – це короткостроковий контракт на особливий період. Що означає контракт? Людина може сама вибрати це місце, де вона хоче проходити військову службу. Тобто, не розподіл якийсь військомат, вона знає там, де вона буде. Тому зараз пропонується вибрати місце проходження на Львівщині, в тій військовій частині, яка не приймає участь в АТО. Таких військових частин достатньо. В першу чергу це військові частини протиповітряної оборони, тому що за небом на заході теж треба дивитися. В першу чергу це військові частини прикордонних військ, які стоять і охороняють наш захід прикордон. В другу чергу це військові частини, які, допустимо, хімічний полк. На зоні проведення антитерористичної операції хімічна зброя не використовується. Такого ще не було. Це ті частини, які вони просто не можуть бути використані в зоні проведення антитерористичної операції. Зараз військові частини перейшли на штат війни. Тобто штат миру була одна чисельність, штат війни в разі агресії збільшилась втричі. І ці військові частини зараз пусті. І там дуже багато вакантних посад. І є можливість, спокійно підписавши короткостроковий контракт, піти в ту військову частину, і ти будеш знати, де. Прошу? Дивіться, термін. Короткостроковий контракт – це трошки по-іншому. Короткостроковий контракт людина буде служити стільки, поки не завершиться особливий період. Тобто не вийде указ президента про демобілізацію. Коли вийде указ президента про демобілізацію, людина може звільнити з військової, що може? Може, вона звільняється з військової служби, але якщо їй сподобається, вона зможе, має переважне право залишитися на військовій службі. Виходячи із того, не то що з досвіду, що ми знаємо, ми їздимо, ми дивимося, дуже багато в селах люди не мають роботи. В вашому випадку, у вас планове завдання невелике, я подивився на села. У вас є дуже багато людей, які мають багатодітні сім'ї. Не одна родина живе в селі. От послухайте мене. В першу чергу вам треба працювати з цією категорією людей. Чому? По-перше, цю людину, якщо вона піде в частину, вона залізобетонно знає, залізобетонно, що її не відправлять без її згоди будь-куди взагалі перемістять. Чому? Бо ця людина має законом передбачене право звільнитися з військової служби тільки на підставі того, що на утриманні перебуває 3 неповнолітніх дітей. 3 дітей. Якщо він підписує контракт, незалежно скільки він там прослужить, якщо йому щось не сподобається, вона пише рапорт і звільняється. І все. Ця людина, вона не переживає, що її кудись відправлять, кудись перемістять, чи будь-що інше. Не сподобалось, розірвав контракт, вернувся в родину. У вас такі люди є. Це взагалі, це навіть
в любу частину піти цієї людини, в любу військову частину, в тому числі і ті, які приймають участь в АТО, допустим, 80-ту бригаду аеромобільну. Ця людина в будь-який момент скаже: «Стоп, дякую, в мене виникли сімейні обставини, я маю на отриманні трьох і більше дітей, прошу мене звільнити з військової служби і розірвати контракт». Все. І ця людина, ніхто її не відправив. Але люди потрібні в військових частинах. Хтось мусить охороняти ті військові частини, хтось мусить отримувати техніку, хтось мусить стояти в наряді, хтось мусить крутити гайки, хтось мусить відновлювати якусь техніку. Руки потрібні, розумієте, в тих військових частинах. І тому це пропонується робота. Ну, нема роботи, що сидіти вдома, вибачаюсь, на пенсії батьків, її там, не знаю, там пропивати, нічого не робити і ходити гуляти. Ну нащо це потрібно? Є можливість, зараз такий час, піди, підпиши контракт. Значить, що стосується, зразу, якщо контракт на особливий період, виплати вам сказали. Рядовий, тобто солдат, 8 мінімальних заробітних плат, тобто 1217 гривень – це мінімальна зарплата, множимо на 8. Солдат-сержант – 9 таких мінімальних. Офіцер, відповідно, 10. 12 170 гривень. Попрацюйте з категорією багатодітних сімей, і у вас буде перед вами буде совість чиста, перед вами, що ця людина гарантовано в будь-який момент повернеться і нікуди не поїде. Він може тільки поїхати, якщо сам захоче. От і все. У вас завдання планове невеличке, 4, 3, 2. Його можна виконати. І ви свій авторитет не втратите. І людина буде знати, що вона гарантовано захищена. Ті сільські ради, які зараз виконують пункт завдання, за 6 хвилин покажуть відповідний відсоток, як я вже сказав, будуть стимульовані однозначно в частині бюджету мікропроекти на наступний рік, а можливо, відповідно, якщо будуть мікропроекти цього року, то відповідно ці питання будуть закривати. Голова сказав дуже чітко. Ті громади, які виконують завдання державні, відповідно, і буде на них звернута увага. Тому я хочу звернути увагу на сільські ради, які насправді сьогодні відповідно є тими, хто 10% пройшли вже по факту, вже зараз. Голодівська, Бортківська, Словіцька, Заставнянська, Куровичівська. Помирянська, Полянська, Руда-Полківська, Сасівська, Скварявська, Почаківська, Пригноївська, 20%, Підгороденська, Коропецька, Полюківська. Це ті сільські ради, які 10% і вищі. Тепер, відповідно, ті, які зараз в хвості, ті, які за рахунок того товариша, ті, які за рахунок того товариша, Новосілківська, Оронятівська, Ліпщанська, Сновичівська, Підлипецька, Жуківська, Ясиновицька, і Шпиколівська. Про інше не буду говорити, інших, яких не назвав, підтягуйте, будь ласка. А цих, яких не назвав, я кажу, я не страшив нічого, я просто дав інформацію. Ласка. Вам пару слів вже сказали, що ситуація в державі складна, фінансування обмежене, коштів немає. Але це, що стосується демобілізованих, очевидно, кожен з вас із своєї ради знайде резерв, позвонити, і не дві зйомки чи 10 тих переписів в організовані. І під приводом того, що вони учасники АТО, я маю право це говорити, додатково ставити вимоги про те, щоб це зробити, хоча він правильно це робить під приводом цього. Скажу приклад, у нас 10 кіборгів, яким треба лікуватися за границю. Ціна питання – кошти. Одному з тих кіборгів, я не буду називати його прізвище, потрібно 25 тисяч фунтів стерлінгів, це 40 тисяч євро. Громада Львівщини не відмовилася від того, щоб мобілізувати всі свої зусилля і це зробити. Це робили через центри зайнятості, через управління.
На сьогоднішній день це все зробили. Чому зараз зробили єдиний центр управління? Пане голово, скажіть цим головам сільській раді. Якщо будь-яка проблема є для демобілізованих, і це буде пов'язано з будь-що, починаючи від харчування, працевлаштування, робочими місцями і все інше, хай зайде на реєстр, голова кожного тижня на контролі має, що зроблено по кожному районі, ми зараз по факту нам дають. І що для цього треба зробити? Ми знайдемо резерв, зусилля, щоб це все зробити. Якщо нема такого, що ми до сьогоднішнього дня кому щось не допомогли. З 3200 демобілізованих ми по дорозі їхали, думаю, на 700 сторінок тільки написано проблем було. Протягом 2 місяців, що треба ліквідувати. Ну і на сьогоднішній день, завтра для голови тримаємо інформацію. Залишилося на 10 сторінок. Є, але це такі об'єктивні, що вже треба на Кабмін, це відповідні постанови і так далі. Все решта в робочому порядку. Але мимо байдужості ніхто тут не пройде. Тобто, якщо щось, є начальник управління соціального захисту, є терцент, а тоді вони до Львова, а ми там вже знайдемо зусилля, що зробити. Сиві себе. Давайте до кондитора знаєте, що в суботу, неділю телефони працюють, чергові є. Дзвоніть, кажіть списки річних людей, які виявили бажання. Ми з вами, пам'ятаєте, неодноразово говорили про контрактну форму проходження служби, так? Тим більше, на сьогодні день ми маємо реальну можливість дві військові частини, так? Ми, одна військова частина, бо це ремонтно-відновлений фонд, ми називаємо танкова частина, там набирається 1200 чоловік має працювати. Дуже великий, потужний резерв є на місці тут працевлаштуватися. І ви про це всі знаєте, і не можу про це говорити. І не забувайте з того, що ми починали. Йдуть свята державні, прибирання території, буде знову віз території. От. І ще одне питання – об'єднання громади. Збирайте СЕС, давайте документи, починайте документи.